Рио. Рио для мене — велика ціль, красива. Для мене Ріо — це велике і гарне місто. Я дуже сумую за ним, коли кудись їду. Як і в кожного міста, тут є свої проблеми. Мій герой, Ангел, приносить життя там, де його потребують. Росіння – одна із найбільших фавел у Латинській Америці. Це мій дім. Я тут щасливий. Мені подобається приносити колір у фавели. Коли я був молодший, я малював скетчі у записнику. І з часом місто стало моїм записником. Мати стріт-арт дуже важливо. Графіті доступне всім. Часто потрібно йти в музей і платити, щоб побачити мистецтво. А графіті повсюди безкоштовні. Подобається вам це чи ні, вони є. Мій проект – відкрити тут арт-школу, тому що в Росії є багато талантів. Я хотів би дати дітям можливості, яких не було в мене. Це буде перша художня школа у фавелі. Yeah.